Тернополянка Анастасія Крисак чекала на свого хлопця з полону 2 роки. Назар Харів – азовець. Він вийшов у полон з Азовсталі в травні 2022 року. 14 вересня цього року Назара обміняли, розповідає Анастасія. Почали всі одночасно дзвонити, писати, вітати, питати, чи то правда. Я сама пробувала з'ясувати, чи то правда. Мені пізніше вже годину після зателефонували з органів і сказали, що вітаємо ваш рідний вдома. Мотивація була одна, і просто щоб звільнили його нарешті. Я про це 2 роки кожного дня думала. Це було таким і відповідальністю моєю. Я відчувала постійну відповідальність за його життя, за те, що треба щось робити. Зараз хлопець перебуває на реабілітації, каже Анастасія. Ти знаєш, скільки в мене всього тепер є, скільки в мене речей, скільки мені всього привезли. Постійно дивуються щодня, що в нього дуже багато всього є. Засоби гігієни, там якісь просто речі, які він одягає. І він такий, я знаю, що я сьогодні каву випив, він дуже любить каву. І він сказав, ти знаєш, я, коротше, нас на заправці як зводили в туалет, так я почув, там кава пахне. Я чуть не здурів, мене очі розбігалися, я так мріяв про каву всі 2 роки. Анастасія організовує у Тернополі акції на підтримку військовополонених. Почала це робити після теракту в Оленівці, який стався 29 липня 2022 року. Згодом рідні полонених назвали ці акції «Фріазов». На якийсь період нас просили зберігати тишу, тому десь до року часу, весь 22-й рік до кінця і там десь половина 23-го року в нас не було ніяких акцій. Напевне, перші акції саме «Фріазов», там, які от почались і продовжились систематично, були в грудні 23-го року. І потім тоді вже перейшли на весь 24-й рік, почались систематичніші, активніші, більш масові. Анастасія Крисак каже, що й надалі буде організовувати заходи на підтримку полонених. Я вважаю, що я не маю права залишити цю справу, тому що в полоні ще дуже багато військових, наших друзів, за яких потрібно боротися. Тому я всіх закликаю до нас доєднуватися, тому що коли мене питають, які в цьому сенс, я можу на своєму прикладі сказати, що сенс він є. Наталія Бончук, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль.